Фінал обласного літературного конкурсу «Молодіжний Едельвейс» відбувся в Ужгороді. Його вже вдруге проводить Закарпатська обласна бібліотека для дітей та юнацтва серед усіх міських, сільських та районних книгозбірень області. Мета проста – залучити молоді до читання, популяризувати сучасну українську літературу та класичну, а ще заохочувати читачів до живого спілкування з письменниками краю. Конкурс проходив у кілька етапів дистанційно. Команди читачів обирали для вивчення творчість улюбленого письменника і робили відео презентації. Журі обрало 5 кращих робіт. Їх авторів запросили в обласну книгозбірню для нагородження. Діти мають можливість брати участь в літературних конкурсах і мають змогу відкрити себе, відкрити свій талант, показати себе. Ми обрали драму «Феерію» «Лісова пісня» Лесі Українки. Ми довго не думали, тому що цей твір наразі є дуже популярним. На творчості Лесі Українки зупинилися і читачі Ужгородської публічної бібліотеки, студенти музичного фахового коледжу. Обрали кілька її творів і все оформили у «Сон з минулого». Я дивую, ти з яким лицем збираєшся з'явитись на Україні? Сидів у забічку московським, поки лилася кров, поки змагання велося за життя там на Україні. Тепер, як втихомирилось, ти їдеш туди ясного сонця заживати, що не дістали руки загрибущі, та гаєм недопаленим тішатись. На пожарі хочеш подивитись, чи там широко розлилися ріки від сліз та крові? Готувалися ми як разом, багато репетицій було, сценарії ми теж самі придумували. Тему обрали ми як Леся Українка, це її твори були. Такий формат конкурсу став значно цікавішим, зауважили учасники. Коли вони почули, що потрібно знімати відео, то їм дуже сподобалось. Можливо, якби тільки конкурс розповідати вірші, то це не так. У нас була тема Дмитро Павличко. Він писав дуже багато про війну. Ця тема є зараз дуже актуальною. Він дуже був великим волонтером. На жаль, він уже помер цього року. Діти могли його бачити по телебаченню, чули по радіо, можуть читати його вірші, і також є дуже його хороші пісні, наприклад, «Два кольори», його знають, цю пісню знають всі. Члени журі відмітили, що діти підійшли до конкурсу креативно та творчо. Діти дивовижно просто інтерпретували ці твори. Що цікаво, вони їх осучаснили, і ми побачили такого живого читача, побачили живий діалог сучасної молодої людини, яка народилася, вихована в незалежній Україні, і ці відголоски в їхніх душах, які залишає українське слово. Петро Ходанич порадив учасникам наступного року обирати твори, які не входять у шкільну програму, а також знайомитись із творчістю сучасних авторів, у тому числі й письменників близького закордоння, які перекладені українською мовою. Конкурс планують зробити традиційним і щорічним, сподіваються на підтримку спонсорів та меценатів. Цього року конкурс особисто підтримав Федір Шандор, а видавництво «Карпати» переможцям надало комплекти сучасних книжок. Я надіюся, що наші читачі, учасники не будуть проти, що ці книги підуть для бібліотек, а діти отримають солодке, отримають грамоти. І плюс наша майстриня Олеся Рибалко виготовила дуже круті емблемки з нашим назвою «Молодіжний Едельвейс». Перший етап третього конкурсу «Молодіжний Едельвейс» та його оновлені умови оголосять уже у травні 2024 року.